Кіно заради перемоги. Національний тур під такою назвою стартував у Рівненському міському будинку культури. Усі охочі мають можливість безкоштовно переглянути популярні українські фільми на великому екрані. За словами директорки МБК Ольги Стельмах, першочергово цей проект спрямований на підтримку українських військових та вимушено переміщених громадян. Багато рівнян, знаючи міський будинок культури, свій час називали кіноконцертним залом. І от, напевно, от така доля, що знову сюди повернулося кіно. Нам запропонували взяти участь в цьому турі, в цьому проєкті в серпні місяці, і, відповідно, зараз він реалізовується. Запропонували обласне управління культури, ми одразу погодилися, тому що маємо такі, в першу чергу, технічні можливості, і по питаннях безпеки також ми задовільняємо всі вимоги. Загалом у межах триденного туру у МБК покажуть 9 фільмів. Організатори сподіваються, що охочих подивитися сучасне українське кіно буде достатньо. У перший день глядачі мали можливість переглянути 2 фільми – «11 дітей Моршина» та «Шляхетні волоцюги». Ми приємно здивовані, тому що навіть незважаючи на те, що це робочий час і робочий день, але перших глядачів було близько 50 на нашу залу. Це для першого дійсно фільму це нормально. Одна із глядачок, вчителька української мови та літератури Олеся Ткачук, із соцмереж дізналася про показ фільмів. Жінка відзначає важливість подібних проєктів, які дозволяють популяризувати вітчизняний кінематограф та робити його доступним для великого кола людей. Мені імпонує сучасний фільм доступний для молоді, але ще найбільше таку перевагу даю «Крути 18» і «Повадир». Тому що сьогодні важливо знати історію нашої країни і вчитися, і не припускатися таких помилок, як були раніше. Наступні покази стрічок у межах туру «Кіно заради перемоги» заплановані на 9 та 10 вересня. Початок першого сеансу у п'ятницю запланований на 16 годину. У суботу фільми показуватимуть з 14.00. З детальною афішою можна ознайомитися на сторінці міського будинку культури у Фейсбук. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.